Це пантеон у селі Лішня Кременецького району. Тут зберігаються плити з іменами загиблих військовослужбовців майже з усіх областей України, розповідає засновник місцевого пантеону отець Андрій Любунь. За його словами, це єдиний в Україні склеп загиблих під час російсько-української війни. Київської і Сумської області зараз останні плити, які ми привезли, і дві плити доповнюють плити Дніпропетровщини, Січеславщини. От ви їх можете тут бачити. Ми тільки їх вчора привезли. Залишилося тільки ще чотири області: це Полтавська, Одеська, Запорізька і Вінницька. За словами Андрія Любуня, у пантеоні зібрав кілька сотень іменних плит. Для них тут уже не вистачає місця, каже чоловік. Цей пантеон, коли на початку ми його планували будувати, ми навіть не уявляли собі, що ця війна стільки часу буде тривати і стільки буде загиблих. Зараз, на даний момент, у нас більше як 50 плит лежить на землі, тобто їх вже немає де чіпляти, як ви бачите. Борис Петрук прийшов до пантеону з товаришами із Львівщини. Ми часто сюди приходимо до пантеону, щоб вшанувати пам'ять тих людей, тих молодих хлопців, які загинули в АТО. Вся Україна сюди приїжджає, з'їжджається вшановувати пам'ять. Це абсолютно потрібно, дуже потрібно, щоб ніхто не був забутий. Андрій Любунь каже, щороку на прощу до пантеону з'їжджаються рідні загиблих. Цьогоріч вона відбудеться з 5 по 7 серпня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.